Не бійся почати спочатку, бо кожен новий старт – це не поразка, а доказ твоєї сили. Відпусти сумніви, що тягнуть тебе назад, і зосередься на тому, що робить тебе щасливим. Пам'ятай, успіх приходить не до тих, хто чекає, а до тих, хто діє, навіть коли важко. Кожен день – це нова можливість зробити крок до своєї мрії, навіть якщо цей крок маленький. Віра в себе – твій найпотужніший ресурс, який відкриє двері, що здавалися зачиненими. Не слухай тих, хто каже, що неможливо, просто покажи, як це робиться. І головне – ніколи не відмовляйся від своєї мрії, бо саме вона робить твоє життя справжнім.